Мешканці прилеглих будинків кажуть, зараз сміття, по суті, немає куди викидати. Адже тимчасовий сміттєвий майданчик, який тут встановили, розташований у такому місці, куди сміттєвоз під'їхати не може. В зв'язку з тим, що все більше і більше людей стало жити, роблять квартири, нам сміття нема куди викидати. Тимчасовий майданчик, який ви бачите, це тимчасовий, до якого не може під'їхати ані сміттєва машина і виконати свої зобов'язання. І це сміття при вітру розкидається по всьому забудівельному цьому комплексі. З мешканцями зустрілися представники будівельної компанії, а також представники муніципальної інспекції з благоустрою. Разом шукали місце, де можна було б встановити сміттєвий майданчик. Ми знайшли три місця. Три місця знаходяться на охоронній зоні від річки, охоронній зоні від електростанції. І там знайшли місце, де на стоянці, що не може під'їхати сміттєвоз туди. Місце розташування смітників повинно бути вказане у проєкті будівництва, пояснює представник муніципальної інспекції з благоустрою. Забудовник чомусь такого місця в проєкті не передбачив. При будівництві будинку є проєкт будівництва. В ньому мусить бути передбачено там заїзди, під'їзди, від'їзди, місця для для парковки, якийсь дитячий майданчик, і в тому числі має бути контейнерний майданчик для збору твердих побутових відходів. Зараз єдине розумне рішення – розмістити сміттєвий майданчик ближче до житлового комплексу. Проте він має бути закритого типу. Але такої ситуації взагалі б не виникло, якби забудівельник, працюючи над проектом будинку, передбачив місце для смітників і отримав усі дозволи. Чому немає дозволу від екологів, представник компанії-забудовника не знає. Я не готовий на це питання дати відповідь. Так як це не моя ділянка роботи, займатися цією документацією. Наразі невідомо, що далі планує робити забудовник. Проте, якщо смітник таки буде встановлено біля річки без наявності необхідних дозволів, забудовнику його доведеться прибрати та сплатити штраф, якщо цього не буде зроблено у визначений термін.